Чого ж очікувати Україні від переговорів лідерів країн-агресорок? Поговоримо з Франаком Вячоркою, білоруським опозиціонером. Я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Пане Франак, отже, Путін зібрався у Мінськ. Причому дуже цікаво, що цей диктатор останнім часом зовсім нікуди не їздив з країни, навіть відмінив свою прес-конференцію щорічну, яку він проводив щороку з початку свого правління, але тепер він їде у Мінськ. Як ви вважаєте, навіщо і для чого ці переговори там потрібні? Насправді ми не знаємо точних причин цього візиту. Путін не був в Білорусі від 19-го року і насправді дуже рідко виїжджає, тому можна чекати всього на світі. Цей візит не був запланований, але ми знаємо, що Лукашенко кожного разу, коли приїжджав в Москву чи в Сочі, просив Путіна приїхати. Тому цей візит набагато важливіший для Лукашенка, ніж для Путіна, тому що це демонстрація такої поваги, це теж подяка від Путіна для Лукашенка за лояльність та підтримку, але теж не виключено, що Путін буде ставити свої умови. І ці умови будуть зв'язані з інтеграцією, з підписанням якихось чергових дорожніх карт і, можливо, створення якихось нових бойових структур, єдиниць чи спільного командування поміж Білоруссю та Росією. От ми з вами вже розмовляли про те, навіть коли там Лукашенко літав до Путіна і в Сочі, і інші рази, що Путін намагається все-таки втягнути от і Лукашенка, і Білорусь в цю війну вже відкрито, так би мовити, щоб білоруси приймали активну участь у цій війні. Як ви вважаєте, чи буде цього разу Путін так само тиснути на Лукашенка? Ну, щоб тиснути на Лукашенка, для цього не треба їхати в Мінськ. Для цього можна Лукашенко просто помахати пальчиками, Лукашенко за півгодини буде вже в літаку. Щоб тиснути Путіну, не треба приїжджати, він може просто сказати своїм людям в КГБ чи в державних структурах, що ви поясните Лукашенка, що може його чекати. Я думаю, що вони розуміють, коли буде наказ білоруським військовим війти в цю війну, це обернеться проти них. Вони розуміють, що в білоруському суспільстві немає відрізнення від російського суспільства підтримки на цю війну. Тому я думаю, що вони будуть скоріше обговорювати, яким чином зараз використовувати інфраструктуру більш ефективно білоруську. Можливо, вони погодяться на якісь створення спільних груп бойових, але ми знаємо, що російські війська не довіряють білоруським солдатам, тому навіть коли будуть такі спільні бригади чи батальйони, білорусам там буде відведена така досить технічна роль. А як ви вважаєте, чи буде от розмова стосовно ще однієї наземної операції, от як 24 лютого, ще одна спроба піти на Київ? Ви знаєте, я маю відчуття, що в найближчі 3-6 місяців така операція відбудеться. Я думаю, що вона відбудеться без участі білоруських військових, але їм зараз дуже важливо зачистити поле, зачистити державні структури, міністерства, військові від всіх нелояльних елементів. Тому мені здається, що після цього візиту Путіна до Лукашенка змоцняться ще більше репресії проти білорусів. Вони проведуть тотальну чистку, щоб потім в березні, в квітні підготувати черговий наземний вступ, атаку російських військових з білоруської території. Це одна з версій, це один з сценаріїв. Але ми ж знаємо, що і Путін, і Лукашенко поводяться досить неадекватно, нераціонально і чекати можна всього. Зараз вони не мають ресурсів людських та технічних, щоб таку атаку провести там в найближчі місяць-два. Це накопичення військ на білоруської території скоріше не для цього, щоб атакувати Україну, а щоб контролювати Білорусь. Для Путіна дуже важливо мати певність, що в Білорусі не буде чергова хвиля протестів, і російські військові вони гарантують такий окупований стан Білорусі. Пане Франак, а от якщо Білорусь все-таки зважиться на напад спільно з росіянами, от давайте розглянемо такий сценарій. От як це буде відбуватися і взагалі які можуть бути сценарії? Особисто я не вірю, що білоруські військові і білоруси будуть воювати проти українців. За ці 10 місяців сформований консенсус. Є там кілька головорезів, які готові воювати проти всіх, аби їм платили. Але, до прикладу, провал ЧВКшників, вагнерівців, коли вони спробували вербувати білорусів в свої групи, показує, що немає бажання. Теж ми знаємо, що як тільки Лукашенко спробував 3 рази почати мобілізацію, щоб, може, війти білоруськими військами в Україну, всі 3 хвилі мобілізації були зірвані. І в тому числі через протест своїх власних чиновників. Тому що як тільки діти чиновників та силовиків почали отримувати ці позови, повістки, одразу запахло смаженим. І Лукашенко дав задній ход. Є сценарій такий, що їх можуть, до прикладу, частину білоруських військових там до 1000–2000 послати на окуповані території як миротворців, не виключено. Є можливість, що буде ще одна спроба навербувати в ЧВК. Є можливість тих спільних груп атакуючих, але білоруси там не будуть, скоріше всього, на передовій, а будуть в тилу. В кожному разі ми, як білоруські демократичні сили, будемо робити все, щоб не допустити входу білоруських військових. І ми будемо робити все, щоб добитися виводу кожного російського солдата з нашої території. Ну тоді ж цю мобілізацію, ці хвилі мобілізації, їх називали не мобілізацією, а зборами резервістів. Але все-таки, от чи може Лукашенко оголосити відкриту мобілізацію? Він може, але це створить незадоволення, розкол еліт, протести, паніку в суспільстві. Тому що зараз державна пропаганда працює як така заспокоююча, як мантра. Люди, не бійтесь, поки Лукашенко при владі не буде війни. І закидується така теза, що Лукашенко є єдиною гарантією миру в Білорусі. І як тільки буде мобілізація, наказ, початок якихось бойових дій активних, що білоруси це помітять, це створить паніку і це дестабілізує лукашенківську вертикаль, яка і так на соплях тримається. Він склеїв скотчем, якось там замотав цю вертикаль після 2020 року, але будь-який вітер підме, і це відразу паде, він розуміє, тому він буде старатися вникати будь-яких... Пане Франак, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Вам дуже вдячні за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Це був Франак Вячорка, білоруський опозиціонер.